Тобто, якби воно не вспливало, можна було би, так? Насправді, для себе особисто я якийсь час назад взагалі прийняла рішення, отакі речі особистого характеру навіть не читаю, не дивлюся, тільки коли приходжу на якийсь ефір, оце дивлюсь. Тому що я вважаю, що насправді важливо, що політик робить як політик, а не що він робить вдома. Чекайте, ми зараз говоримо про політика-порушника. Чому звичайним громадянам не можна порушити карантин, а політику, якщо він політик, порушувати можна? Порушувати карантин не можна нікому. Але якщо ви подивитесь документи уряду і закони, які стосуються обмежень по карантину, отелям не забороняли працювати. Вони мали право працювати, але у визначеному, не могли працювати. Але у визначеному якомусь режимі. Я зараз не є адвокатом жодного з політиків. Я вважаю, що ті люди, які голосують за ті чи інші обмеження для всього суспільства, зобов'язані ці обмеження витримувати в першу чергу самі. Але я вважаю, що на ефірах, в будь-яких інших місцях найкраще обговорювати конкретні речі. Тому що якщо говорити про ті рішення, які голосувались в парламенті, у мене до тих рішень є цілий перелік питань. Чому так, а не інакше? А чому не проголосували те чи інше рішення, яке насправді в комітеті готове, але не винесене в зал? Я би краще говорила про конкретні речі, які зроблені або не зроблені в парламенті.